Вітаю, час новин на відкритому. У студії Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події четверга далі у випуску. 317 нових захворілих та 231 одужавший. Такі дані захворюваності на COVID-19 за попередню добу на Дніпропетровщині. Завантаженість ліжок у госпітальних базах майже 34%. Про це повідомляють у обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі, Кривому Розі та Новомосковську. Загалом з початку пандемії в регіоні зареєстровано понад 62 тисячі інфікованих. Останніми днями статистика поширення недуги трішки підростає, але фахівці поки не бачать серйозних загроз. В обласному лабораторному центрі відзначають, другої хвилі захворюваності коронавірусу можна уникнути, якщо громадяни дотримуватимуться карантинних правил, своєчасно при перших ознаках хвороби звертатимуться до лікарів, а також тестуватимуться. Наразі в області роблять тести на ковід в 33 державних і приватних лабораторіях. Все залежить від нас. І ці карантинні заходи, якщо ми зараз активно будемо звертатись, тестуватись, у нас показник цей з одної сторони підвищиться, а з другої сторони ми виявимо всі випадки, які у нас є, тому що є носії, да, без клінічних ознак, це до 80%. Ковід полюбляє ополонку. Напередодні водохреща і масових занурень лікарів котре нагадують правила і особливо застерігають тим, хто перехворів коронавірусом або мав ускладнення. Після нього, наприклад, пневмонію, краще взагалі утриматися від народної зимової традиції. Адже переохолодження на фоні ослабленого інфекції організму може мати непередбачувані наслідки. Пірнати окрижану воду бажано тим, хто загартовує організм протягом року і має досвід моржування. Я не могу сказать, что это запрещено, потому что это добрая воля каждого человека, но нужно очень много подумать. Присоединиться к вирусной инфекции на фоне переохлаждения организма очень легко. И тот ковид очень легко может присоединиться и дать тяжелые осложнения. Нельзя окунаться тем лицам, у которых есть заболевания головного мозга и заболевания сосудов головного мозга, заболевания сердца и сосудов сердца. Мікроби, грибок та віруси. Щоб вберегтися від цього, миття рук недостатньо, кажуть експерти. І радять використовувати ультрафіолетові стерилізатори, які знищують бактерії та дезінфікують поверхні речі та гаджети. Ці прилади різні за формами та розмірами, але принцип у них один – знезаразити та вберегти від інфекції. Зокрема, є сумка-стерилізатор, в її середину можна покласти дитячі іграшки, ключі, телефон, посуд чи гаманець. 5 хвилин і речі стерильні. Є дезінфектори у вигляді палички. Вони можуть почистити від мікробів кахель, меблі та одяг. Лікарі переконують, ультрафіолетові хвилі не шкодять людському організму і не мають нічого спільного з опромінюванням. Ультрафіолетове злучення, дане вони, воно полезне, особливо полезне для маленьких діток, тому що виробляється вітамін D. И мама, когда принимает, ну, как бы дает малышу принимать витамин D в капельках, она еще дополнительно ультрафиолетом позволяет активироваться этому витамину. Поэтому мы 100% можем быть уверены, что это и безопасно, и полезно. І до інших тем. З нового року автолюбителям доведеться платити більше. В Україні зросли ставки на першу реєстрацію машин. Все через підвищення прожиткового мінімуму, пояснюють у Дніпропетровському регіональному сервісному центрі МВС. Сума збору залежатиме від вартості придбаної автівки. Наскільки зросте податок та в межах яких цифр він коливається, розкаже Інна Таранець. Денис свою автівку купив нещодавно. Каже, не встиг забрати з салону, але вже прийшов до регіонального сервісного центру МВС, аби зареєструвати транспорт. От мене потрібно предоставити пакет документів з автосалону, свій паспорт, ідентифікаційний код і оплатити квитанції за реєстрацію, пенсійний фонд. Тобто покупаю його там в доларах, перевод на гривну, і від того, що скаче курс, від цього буде і змінятися ціна. Стоїмості в договорі. Аби вирахувати відсоток податку, який треба заплатити за першу реєстрацію автівки, ціну машини ділять на прожитковий мінімум. Цьогоріч він зріс на 81 гривню і становить 2270 гривень. Тому, кажуть у регіональному сервісному центрі, автолюбителям доведеться озброїтися калькулятором. Якщо вартість легкового автомобіля не перевищує 165 розмірів прожиткового мінімуму, то сума буде 3%. Якщо вартість легкового автомобіля перевищує 165, але не перевищує 290 розмірів прожиткового мінімуму, то сплата буде 4%.
Ну і відповідно, якщо сума буде перевищувати 290 розмірів прожиткового мінімуму, то вона збільшується до 5%. То, что раньше могло войти на грани 3-4%, теперь четко на 3%. Но учитывая то, что это все равно процент от договорной стоимости автомобиля при первом приобретении, а стоимость, к сожалению, привязанная к валюте и растет постоянно, то постоянно растет платеж. До категорії, де податок обчислюється із суми понад 650 тисяч гривень, потрапив і новенький Mitsubishi Дениса. Тож за реєстрацію доведеться сплатити 5% від вартості автівки. У сервісному центрі кажуть, оподатковується увесь транспорт, що вперше реєструється на території України. Якщо це транспортний засіб, який привезено з-за кордону, який був у зживанні будь-то Сполучені Штати Америки або Європейський Союз, йому ще необхідно після проходження митного контролю пройти сертифікацію для отримання сертифіката відповідності КТЗ, тобто, і після чого він звертається у сервісний центр, також сплачує пенсійний фонд від суми, яка фігурує в вантажно-митній декларації. 3, 4 чи 5%. У 2021 році на Дніпропетровщині вперше зареєстрували понад 600 автівок. Поки це можна зробити лише у сервісному центрі. Але вже найближчим часом ця послуга стане доступною автовласникам і онлайн. Інна Таранець, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпро потрапив у топ-30 місць світу з найбільшими заторами. Дослідження провів сервіс TomTom в 416 містах з 57 країн світу. Окрім обласного центру, з українських міст до рейтингу потрапили також Київ, Одеса та Харків. Торік автомобілісти Дніпра провели в заторах в середньому 147 годин або 6 днів і 3 години. Найбільші пробки спостерігалися з 8 до 10 години ранку і з 17 до 19 вечора. Пікові години майже не залежать від дня робочого тижня, але все-таки дніпрянам найбільш довго доводиться простоювати в пробках по вівторках з 8 до 9 ранку. Річний пік був зафіксований в грудні минулого року, а мінімальна завантаженість доріг була у квітні. Зім'я в півмашини. Вчора ввечері неподалік Південного мосту вантажівка влетіла в легковика. Постраждали 30-річний водій та 38-річний пасажир дев'ятки. Постраждалих доправили до 16-ї лікарні. Пасажиру легковика дісталося більше. В нього діагностували переломи стегна та ребер, закриту черепно-мозкову травму та забій грудної клітини. У водія – забій грудної клітини та перелам ребер. Медики кажуть, 38-річний чоловік пробуде в їхньому стаціонарі щонайменше місяць. На нього чекає щонайменше 2 операції та тривала реабілітація. Пацієнту було оказано в условиях реанимации проводилась интенсивная терапия. После стабилизации его состояния, выведения его из шока, он был переведен в наше отделение. На сегодняшний момент состояние его средней степени тяжести. А о 5 ранку сьогодні сталася автотроща на перетині вулиці Титова та проспекту Богдана Хмельницького. Там Mitsubishi врізалася в Toyota. Транспортні засоби зіткнулися на перехресті, отримавши значні механічні пошкодження. Постраждали також обидва водії і пасажир. Їх ушпитали до 6-ї міської лікарні. Деталі ДТП зараз з'ясовує слідчий. Згоріли разом з будівлею у Кривому Розі. Через пожежу в покинутій споруді згоріли 2 автівки. Повідомлення про займання до служби порятунку надійшло за 10 хвилин до першої ночі. Прибувши на місце, рятувальники встановили, що палає металева конструкція десь 6 метрів заввишки. Вогонь повністю охопив будівлю. Через велику площу пожежі 750 квадратних метрів сталося руйнування металевого даху. Приборкуючи полум'я, вогнеборці знайшли всередині будівлі ще й 2 згорілі автівки. Пожежу гасили понад 3,5 години. У її ліквідації брали участь 10 ДСНСників та 2 одиниці спецтехніки. Через підвищення тарифів субсидії дніпрянам перерахують, але звертатися до управлінь соцзахисту не потрібно. Це зроблять автоматично, без заяв та декларацій. Пільги перерахують за соціальними нормами, але якими їх
за яким їх призначили. Але щоб вперше отримати житлову субсидію, громадяни мають звернутися до структурних підрозділів соцзахисту, надавши пакет документів. Зробити це можна особисто, дотримуючись правил карантину, або ж переслати звичайною чи електронною поштою. Загалом у Дніпрі житлову субсидію зараз отримують майже 44 тисячі домогосподарств. Внесены изменения в порядок назначения субсидий. И теперь без комиссии назначаются субсидии домохозяйствам, в составе которых есть лица, что официально работают за границей в странах, с которыми с Украиной не составлены договора про социальное обеспечение. Также внесли изменения. Субсидия не назначалась, если было дарение на сумму свыше 50 тысяч. Вот это тоже сейчас на общих основаниях назначается субсидия. Такими були новини на цю годину, а більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Також дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і хай щастить!